Козацький ножовий бій – це традиційна форма бойового мистецтва, що має свої корені ще в історії козацтва. Цей вид бою розвивався та вдосконалювався козаками протягом століть. Походження козацького ножового бою можна віднести ще до середньовіччя, коли козацтво стало основною силою в боротьбі з ворогами Христовими. Козаки використовували ножі не лише як знаряддя для самозахисту та побуту, але й як ефективний інструмент у бойовій тактиці. У боях козаки зачасту комбінували ніж разом з шаблею. Ніж козаки носили як за поясом, так і приховано, наприклад, в чоботі. З часом козацький ножовий бій став складовою частиною системи бойового навчання козаків. Ця система включала в себе різноманітні техніки, прийоми та стратегії. Це мистецтво передавалося з покоління в покоління і розвивалося відповідно. Багато ножів, так само як і шабель, які використовували козаки, були здобуті ними як трофеї під час військових походів. Ці трофеї були переважно польського, турецького, татарського та навіть ось такого персидського походження. Ці трофеї не лише використовувалися як бойові інструменти, але також ставали частиною козацького образу. Кожен такий ніж міг мати свою історію. Сам козацький стиль ножового бою сформований на техніці володіння короткоклинковою зброєю. Сформований також на тактиці ведення бою та психологічній підготовці у поєдинку. Ця техніка ножового бою включає в себе хвати ножа, стійки, пресування, різні удари, колючі, ріжучі, рублячі, атакуючі, а також захисні базові комбінації. Навички ножового бою напрацьовувалися козаками виключно на практичних тренуваннях. Крім безпосереднього відпрацювання техніки дій, ще й необхідна була робота з емоціями та відчуттями, а також психологічна підготовка козака на січі. Отже, від історії до сьогодення. Ніж – це зброя ближнього бою. У деяких випадках, а саме на дистанціях, до 3 метрів він за своєю продуктивністю ефективніший, ніж вогнепальна зброя, котра програє в швидкості вихоплення та підготовки до використання. Звісно ж, є такі майстри, котрі витягують вогнепальну зброю за долі секунди, але таких єдиниць. Короткоклинкова зброя тиха і смертельна, і легко приховати. При зіткненні беззбройної людини з тим, хто погрожує ножем, пам'ятайте, що найкраща тактика – це тверезо, оцінюючи обстановку, спробувати у будь-який спосіб уникнути зіткнення, у тому числі відступаючи. Іноді здібності зчитувати наміри супротивника і швидко переміщатися або навіть втікати можуть урятувати життя. Шанси на самооборону підвищуються, якщо людина може грамотно скористатися підручними засобами – ремінь, камінь, палка тощо. Але важливим є своєчасність і точність рухів. Ніж вимагає відповідальності. Навіть людина без досвіду ножового бою може завдати серйозних травм і собі, і противнику. А тепер про міфи та реальність сучасного ножового бою. Міф перший. Ходить хибна думка, що, навчившись техніки володіння ножем, можна буде легко протистояти озброєному таким же клинком противнику. На жаль, це не завжди правда, тому досвідчені інструктори намагаються не вселяти в уми та душі учнів почуття хибної впевненості у тому, що, отримавши певні навички, на тренуванні вони зможуть повністю контролювати будь-яку ситуацію. Так що, якщо є можливість уникнути сутички з противником, який озброєний ножем, слід неодмінно нею скористатися. Міф другий. Найкраще протистояти противнику озброєному ножем, перебуваючи у певній стійці. Ні, це не так. Досить небезпечна помилка, особливо якщо передбачається низька і широка стійка, яка аж ніяк не сприяє збільшенню швидкості пересування. Слід пам'ятати, що саме мобільність найбільш необхідний чинник у реальному бою. Тому, як стверджують досвідчені фахівці, стійки, яка ідеально підходить для всіх моментів сутички, просто не існує. А ось вміння вибирати оптимальний спосіб пересування, як і тих чи інших бойових умовах, справді важливе.
Міф третій. Ножовий бій схожий на поєдинок фехтувальників. Ні, це не так. Адже в реальному бою в хід ідуть різні предмети і все, що підвернеться під руку. Захоплення або вдало проведений блок або падіння відразу ж змінюють розміщення сил, змушуючи противника застосовувати зовсім інші техніки для захисту свого життя. Тому досвідчений інструктор навчає методів ведення бою на різних дистанціях і в будь-якому положенні. Міф четвертий. Головне в ножовому бою – блоки, котрі допомагають відводити удари противника. Це велика помилка, друзі. Деякі азіатські техніки надають пропускам відведенням ударів надзвичайно великого значення. Справді, такі прийоми допомагають виробляти чутливість, координацію рухів, збільшувати швидкість бійця, проте практики стверджують, що на короткій дистанції найефективніше захоплення, а не відведення озброєної руки супротивника. Або розрив дистанції. Блок слід застосовувати лише в тому випадку, коли розірвати дистанцію або зробити захоплення немає можливості. Міф п'ятий. Існує начебто ідеальний хват, найнебезпечніший у бою. І після того, як ви побачили, як ваш противник тримає ніж, визначити можна рівень його майстерності та підготовки. Це помилкова думка. У кожній бойовій ситуації боєць застосовує саме той хват, який найефективніший для конкретного випадку. Іноді однолезовий клинок доводиться обертати, щоб розташувати його в тій чи іншій площині, необхідної для досягнення бажаного результату. Тому хват, використований на початку бою, не може бути ознакою рівня досвідченості противника. Набагато важливіше вміння з максимальною швидкістю застосовувати той чи інший хват, в залежності від ситуації, що склалася. Міф шостий. Найбільш ефективний хват ножа, при якому великий палець спрямований нагору. Тобто ось так. Такого роду становище кісті часом зустрічається у деяких філіппінських вчителів, які мають чималий, причому заслужений авторитет в цій справі. Згадане положення пальців застосовується при захопленнях, гаках і абсолютно незамінне при роботі з певними видами холодної зброї, такою як кріс, сапукал, кінджал з прямим клинком або керамбіт. Але, по-перше, самі майстри стверджують, що в умовах реального поєдинку такого роду хват ніколи не використовують. По-друге, слід врахувати, що саме великий палець більш ніж наполовину забезпечує ефективність захоплення руків'я ножа. Якщо він направлений вгору, противник легко може вибити зброю з рук бійця, отримавши при цьому чималу перевагу і всі шанси на перемогу в сутичці. Міф сьомий. Ніж з рук противника можна легко вибити ударом ноги. Ні, це не так. Для бійця такого роду удар може закінчитися досить плачевно, оскільки озброєний противник цілком здатний порізати йому ногу, не докладаючи при цьому жодних зусиль. Достатньо буде просто розташувати ніж під певним кутом. І все. Більш досвідчені бійці застосовують згаданий прийом ефективніше, але вони не переоцінюють його значимість, оскільки використовують під час оборони та нападу все тіло і весь арсенал відомих їм методів ножового бою. Міф восьмий. Перший же вдало завданий клинком удар шокує супротивника і знешкоджує його. Тому слід не утримувати, а відштовхувати пораненого суперника якнайдалі. Ні. На жаль, це не так. А особливо, якщо ви маєте справу з досвідченим супротивником. Слід враховувати, що тільки бійців-початківців або ж людей, які не відрізняються сильною волею, вид своєї крові може призвести до шоку. Решта ж продовжує боротися і битися за своє життя, часом навіть у несвідомому стані. Тому досвідчені інструктори навчають навичкам самозбереження. І ці навички потрібні навіть після успішної проведеної атаки, стверджуючи, що відштовхувати пораненого конкурента в жодному разі не слід. Цим ви дасте йому повну свободу дій. Оптимальне рішення – обеззброїти і заблокувати супротивника до тих пір, поки ви не переконаєтесь у його повній недієздатності.
Міф 9. При блокуванні та обеззброюванні противника великий ризик отримання поранення. Це дійсно так, але якщо немає можливості відступати, то тоді доводиться боротися за своє життя всіма відомими способами. Один із них – знезброєння та блокування супротивника. Причому саме неосвіченість бійця у цій ситуації може послужити непогану службу, оскільки його поведінку неможливо передбачити. У такій ситуації блокуючий можуть отримати поранення, проте значно це підвищить шанси залишитися живим. Завжди треба бути обережним. Міф 10. Ножовий бій – дуже красиве видовище. Так, у фільмах сутички часом виглядають красиво, цікаво та досить привабливо. Однак реальність виглядає зовсім інакше. У бійці з застосуванням холодної зброї неминуче страждають люди, одержують каліцтва різного роду і часом смертельні. І тому, хто має намір застосовувати навички, отримані на тренуваннях на практиці, слід бути готовими до цього досить непривабливого видовища. Міф 11. Вміння володіти ножем за умов реального сучасного бою допомагає мало. Це помилкова думка. Тренування не тільки дозволяють бійцям опанувати навички ножового бою, але й роблять людей більш зібраними та серйознішими. Покращують швидкість реакції та координацію, вміння орієнтуватися в просторі та володіти власним тілом. Ефективність дій у реальному бою визначається вмінням та навичками бійця, а форма та розмір клинка грають другорядну роль. Міф 12. Опанувати основи ножового бою можна за пару місяців. Ні, це не так. Деяку інформацію про засоби поводження з холодною зброєю дійсно можна засвоїти досить швидко, а ось для того, щоб отримати реальні бойові навички, доведеться витратити не менше півроку регулярних тренувань. І це як мінімум. Міф 13. Якщо на вас нападає людина з ножем, головне встигнути дістати свою зброю. Існують прийоми, що дозволяють ухилитися від ножа противника, щоб отримати час на вилучення свого клинка. Однак, згідно з результатами тестів, проведених в Англії, для того, щоб встигнути відбити атаку озброєною ножем людини, бійцю слід дістати свою зброю тоді, коли його опонент перебуває на відстані близько 7 метрів. В іншому випадку шанси залишитися живим у беззбройної людини різко знижуються. Справжній бій на ножах – це страшне, швидке і дуже кроваве дійство, і по суті досить рідкісне явище. Зараз сильно розповсюджений спортивний ножовий бій, за чого багато і дуже багато любителів мають ілюзії, вважаючи, що поєдинок з використанням ножів – це красива і цікава дуель. Слід назавжди запам'ятати головне правило, що вражаюча здатність металу в рази перевершує людські кулаки та ноги. І якщо у людини немає нічого під руками, то не потрібно, підражаючи голлівудському кінематографу, намагатися власноруч перемогти озброєного ножем супротивника. Тож, бережіть себе та своїх близьких, і нехай береже вас Бог.